А, давай на цьому. Давай, пан, давай, пан. А ну, машини догорим. Олю, ходім, ходім, Олю, рубати. Бірой, бірой. Віді, ну зараз мені здається, то не до того. То що? Ну, є, добре, що є час, чоловіку добре. Ходи сюди. Іменинник вихайся. Ходи сюди, лише. Ходи сюди. Ходи, ти чого, всі разом. Ходи сюди. На цьому фоні. Ходи, ти все, тут подорожня історична. Де історія? Історична, зараз буде майте. Вже лише. Так. Ну, це дійсно джип. Ну, ви дайте, хлопці. Так ярки палки мене. Або робота, або шпиталь. Так. Здається, здоров'я, Васильку. Николай, шестеріччя, ми тебе здоров, прошу. Як сідайте туди, що ви... Та що ти ти, Вася? Та що ви мені... Занімайтеся ерундою, хлопці. Ти теж? Бо зараз получиш собі... А потім вам віддавати. Ну так, але вже віддає, ще з туди йшов. Бабло, що зараз бабло буду тягати. Сідайте, перестаньте ви з баблом. Я сюди цього. Ой, це теж. Батькові привіт. Це йдемо. А я липою, чого ви їхали на округи, як то дорога добра. Ми сюди їдемо. Куди? Сюди во? Ну як? Що є? Ні того пати, то вже ставало в горбі. Ні, сюди є дорога. Тут во? Тільки вперед. Та що, коло бійця лишить? То що ти кажеш? Ну, то не піде, що ти. Я не чую. Тут є спада дорожка. Я знаю, що була колись. Водку на стіл зразу. Так. Чекайте, тут є, що приїдеш? Я не знаю. Ну, як? Його п'яно виділи. Виділи, так. Іди, Оля, накладай. Це нормально. Не, все нормально. Ну, це треба дивитися і контролювати. Все хорошо. Ось він треба класти, потім покласти. А? Привалюємо. Ну, тут дійсно красиво. Як, Гришин? Да, супер. А? Тут від... Де місце ліпше є, скажи? Таку панораму. Все Буковина, наверное. Все добре, але... А інструмент ви взяли? Чи ні? Гриш, а? Інструмент взяли? Я взяв, колопот взяв. Всі сюди ходять. Треба поставити по пару кусочків хліба на тарілки, щоб вони не кидали їх хліб. Да, все. Да, то все ж ти. Давайте, зі з тої сторони його. Зі з тої сторони. Коль, то давайте, хлопці, то що ви? Та не сідати, хліб треба покласти на тарілки, бо воно розсідає. Віша, оде. Та давай, привали, правильно. Я до ухі. По два кусочки туди ставте і що? Молодою бароботкою ще зі зробили. Вода є. Вода є.